Добрий день, поважаний сябри. По Осіповицьким районним історико-краєзнавчим музеї урочисто відкрилася вистава Лариси Журавович. Її картини про білоруську вёску. Для тих, хто любить селянський бит, шанує працю на землі і сподівається, що реальність, така знайома з дитинства, не зникне зовсім. Сама я теж з такої деревенської сім'ї, батьки приїхали з деревні вже Білинічі, тому мені вся ця робота знайома, і бульбу копати, сено сушити, коров пастити. Арт-проект, присвячений глибинці, народився, коли мастажка з книги відгуків довідалася. Її картини бачать на виставах найбільш жихари городів, де туристи. А хотілося б, щоб на них поглядели ті, про кого вони писалися – сільські працівники. Это, ну, золотой фонд нашего села, и поэтому, конечно, мы должны помнить и не забывать вот и этих людей, и, конечно, вот свою малую родину, вот, которая, ну, как бы, вот еще раз, она нас к этому призвала любить, ценить ее и помнить о ней. І все ж таки на картинах Лариси Журавович реальність, яка зникає. Бит селянської глибинки міняється з тягом часу. Невеликі вёски вимирають і зникають, але каштовності, подається, застаються ранішими. Це вот наш колорит і наша толерантність. Тому іменно ці роботи, вони нагадують мені дитинство і така ностальгія, да, по теплому хлебу, по парному молоку, по нашій білоруській деревні. І не здарма гості на відкритті побачили і іншу символіку у виставі. Я наладився у год 125-го з дня народження Максима Богдановича, і мені подалося, що дух Максима, його любов до родзіми, до айчини присутнічує у творах Лариси Вікторовни. Але разом з духовним складником одна з самих популярних картин на Осіповицькій виставі, несумнівно, натюрморт з салом. Це те, що необхідно, так же, як дом, сім'я, родина, хліб, молоко і, мабуть, сало. Тепер, коли завершається творча вандровка мастачки по Могилевській області, Осіповицький 18-й сільський район, де працює її вистава, можна сказати, що мета арт-проєкту досягнута, і глядачі залишилися уражені. Нашою самобутністю, реальністю житті. Мы отходим от этого, но все равно к ней возвращаемся. Особенно сейчас в наших музеях, потому что все-таки история, она остается в душах. 15 червня у Могилеве, у музея этнографии, открыется выниковая выстава проекта Ларисы Журавович. И а после у столицы. Илона Иванова, Юра Власцов, новини региона.